Друзі, всім привіт! Видалась мені нагода покататися на новенькому Defender за 100 тисяч доларів на відстань в 4 тисячі кілометрів. І ось вирішив поділитися з вами враженнями. Куди я поїхав і навіщо, ця історія буде на лайв-каналі, а тут на основному я буду розповідати особисто свої враження від технічної частини цього автомобіля. Це незвичайний огляд автомобіля, тому всякі фішечки, прикольчики, це ви можете подивитися на просторах інтернету, їх там безліч. Це буде суто враження людини, що займається автопідбором від автомобіля, в котрому я проведу тиждень часу і 4 тисячі кілометрів. Ну, скучна машина. Руль гівно. Просто потухла, погасла, і я думаю, оце так номер, оце так Land Rover, оце так новий автомобіль. І коли ми їхали по горам, коробка піхається, аж сльози з глаз ідуть. Ми приїхали на Land Rover для того, щоб з єдиним інструментом перевірити автомобіль. Зараз замовлення таке, що треба машину перевірити, чи фарбована, чи не фарбована, чи була вона в ДТП, чи не була. Звісно, звірити комплектацію. В общем, все, що потрібно на звичайному автомобілі. Ще треба зазначити те, що хлопець, що замовив цей автомобіль, він чекав так прилічно. Я потім з'ясую, скільки, але це не то, що прийшов у машину, така хопа, легесенько і придбав. Це треба замовити. Мовити, вистрадати, вичекати. Там я не знаю скільки, але замовляється машина, її там збирають, і наскільки мені відомо, там щось ще натопилося зборкою. Тому зараз ми оце всю штуку і з'ясуємо. Вона де стоїть? Десь там в салоні, да? А, все чудово. Поняв, шаримося по салону. Давайте подивимося. Ну і зараз подивимося взагалі по всім показникам. 103, 95. 108, що є абсолютною нормою, 127, тобто слідів то, що десь автомобіль фарбувався, вже попередньо прийшов, подивився, але без приладу, і ознак фарбування я поки що не бачу. Машина ще, можна сказати, в кульках. По краєшку 111, 107, це обішуміть би. Підстаканники, все чудово, все в кульках. 102, 117, 79, 88. Пацани, це скучна машина. Тут нема нічого цікавого. Красота. Подивився по автомобілю. Він не битий, не фарбований, тобто все в рідній фарбі. Ну, скучна машина. Скучна до того, що тут нема за що зацепитися і, ну, така вона. Дуже ретельно комплектацію я не перевіряв, але всі запитання Артуру задав. Дуже вічливий хлопець і розповів мені такі моменти, про котрі навіть я не знав. Хоча, чесно скажу, я невеликий шанувальник Range Rover, хоча колись я доволі хотів собі його придбати. Машина чудова, класна. Я думаю, що треба її оформляти. Перші кілометри на цьому Defender, я на ньому вже приїхав, вау, аж 5 кілометрів, воно, дивіться, зараз пробіг у цього автомобіля 9 кілометрів. Які враження? Ну, враження від автомобіля завжди класне, завжди цікаве, зараз воно все новеньке, ще таке, знаєте, як в тальку, отак от береш, чіпляєшся за автомобіль і
Що то було? Ох ти, так він ще й утримується. Активний круїз вже спрацював. Тобто зараз їду на круїзу, соточку собі виставив, пристроївся за Маздою і все причудово. Щось мені здається, кондиціонер трохи налюблює, тому що стоїть температура 22, мені щось трошки жаркувато, але зараз цим будемо розбиватися, треба ще заїхати залити паливо. Поки що все причудово. Новий автомобіль, але будемо збирати цікаву інформацію на протязі, скільки у мене тут. Майже 4 тисячі кілометрів я проведу на цьому автомобілі в найближчі дні. Поки що вау, поки що розбираюсь, поки що шикарно. Того, що мені не сподобалося. Зарядка – це доп. Опція. Вона йде лише з холодильником. От купуєш собі холодильник. Не так. Якщо ти хочеш собі зарядку під телефон, безпроводну, бездротову зарядку, то тобі треба встановити холодильник і купити собі кришечки на підстаканники. Лише в цьому випадку у тебе буде в цьому автомобілі бездротова зарядка. А так взагалі... Чудово, зараз причеплю Android Auto і будемо. А ні, Android Auto мені люб'язно причепили в салоні. Моя задача їхати тошнить не більше 120 км за годину на цьому автомобілі. Тобто, так як я і сказав, до 2000 обертів. Хоча по офіційній версії двигун, кожен двигун на Land Rover пройшов холодну обкатку і вже майже з перших хвилин цю машину можна просто от. Але ми розуміємо, що це новий автомобіль, можливо, десь тут щось не докрутив, що мало ймовірно, але всяке буває. І не зря люди роблять нульове ТО. А нульове ТО – це приблизно через 1000 кілометрів. Що можна зрозуміти за 1000 кілометрів? Та нічого не з'ясуєте. Хоча, якщо щось десь почне відвалюватися, то це відразу буде зрозуміло. Саме для цього, друзі, треба і ТО. Хоча, моя особиста точка зору, ТО нульове потрібно для того, щоб... просто познайомити нового клієнта з новим сервісом Land Rover. Звертаю увагу на витрати пального. 8 літрів на 100 кілометрів. Тобто вже упало на 8, ну, за 200. Я виїжджав з Києва, було 111, здається. А за 150 кілометрів, за 160, окей, упало на 8. А з Києва виїжджав, було майже 14. Друзі, я на цьому автомобілі проїхав вже майже 4 тисячі кілометрів. І мені дійсно, що є розповісти. Є плюси, є мінуси. З чого почати? Значить, із мінусів. У нього глючить мультимедіа. Тобто, да, вона зроблена класно, вона набагато краще, ніж попередня. Але якщо взяти там Mercedes або BMW, там мультимедіа краще, ніж тут. Тут був момент, коли взагалі відвалилась мультимедіа, от просто потухла, погасла. Я думаю, от це так номер, от це так Land Rover, от це так новий автомобіль. Значить, що таке незрозуміла мультимедіа? Тобто, дзвонки то приймаються на телефон, то приймаються на машину, то неможливо у автомобіля забрати телефон взагалі. От мається на увазі, вийшов на заправку, але не вимкнув запалення, то поспілкуватися отак не вийде, він постійно перехоплює. І виключить Bluetooth не допомагає взагалі. Він, машина знову його включає і перехоплює. А буває така історія, що от взагалі не робить. Або музику включаєш, YouTube Music працює, потім бах, не працює. От зараз історія. У нас от карта включена на телефоні. Телефон приєднаний до автомобіля і по блютузу, і по шнурку. І якщо подивитися, тиць, Android Auto не працює. Щоб було зрозуміло, що він під'єднаний, ось Fold 5, він його бачить. І все тут правильно налаштовано. Що стосовно карти, карту він бачить отаку.
Ну, тобто маршруту ніякого нема, а тут маршрут є. Я приїхав достатньо довго з цим автомобілем, щоб зрозуміти, як воно працює. Тобто це із мінусів. Воно лагує. Ще з мінусів, я не знаю, мінус чи плюс. Тут офігенно класні дзеркала. Але автозатемнення є в цьому дзеркалі, є в цьому дзеркалі і все. Коли ви їдете вечором, от в то дзеркало вам так хтось лупить світлом, що аж сльози з глаз ідуть. Тут все офігітельно, а там ні. Не дивлячись на те, що ці лопухи, вони здоровенні, в них дуже багато видно, але також дуже сильно попадає воно в мертву зону. Тобто, якби не датчики, і кричить машина, що коли включаєш повороти, хтось є, воно сразу реагує, обережно, там машина збоку, а я її не бачу. Декілька разів була така історія, що я дивлюсь в дзеркало, все нормально, під дзеркалом подивився, включаю поворот, а мені сразу починає моргати, що чувак, ти не прав, не роби такого. Це також мінуси. Із мінусів це те, що в комплектації немає атермального скла. Атермальне скло це коли воно захищає. От, наприклад, зараз сонце палить руки, і я відчуваю сонце. Через атермальне скло я не відчуваю. Шумоізоляція. От я зараз скинув швидкість на 110 для того, щоб мене було чутно. Якщо швидкість повисить до 120 або 130 км, тут стане. Буде чутно повітря через салон, як влітає. І на високій швидкості, я дуже швидко не їхав, я їхав 130, іноді 140, один раз 160 на обгоні. При 130 км не чує мене нормально співрозмовник, якщо спілкуватися по телефону. До 110 норм. От 120 і більше вже починається. От, наприклад, зараз я. Та давай же ж їхай, а теж момент. У цієї машини, у цього Defender заявлено, що в нього крутящого моменту 650 ньютон-метрів. На швидкостях ці 650 ньютон-метрів не зрозуміло, як працюють. Виїжджаєш на обгон, нажимаєш на педаль, і машина так начебто їде, начебто розганяється. Але вона не так швидко розганяється. От, наприклад, у мене овоч, о, Volvo, вона без турбін. Вона без компресора, вона просто звичайна атмосферна. Але на коли їдеш от на такій швидкості і нажимаєш, ти розумієш, що ти проходиш. Тут якось ні. Тут вся потужність, вона там до 100. Далі для комфортної їзди отак, але десь пришвидшитись не зрозуміло, де ці ньютон-метри ділися. Я навмисно ставлю в механічну коробку на трасі, тому що от хтось виїжджає, я поставив велику відстань на круїзі для того, щоб камінці не летіли з передідущого автомобіля. І от коли хтось виходить на обгон передо мною і потім заново ховається, ця машина скидує з 8-ї передачі на 6-ту і починається. Потім 7-ма, потім 8-ма щол, включається і все, їдемо далі. Щоб такого не було, механічно переводимо на 8-му передачу. У нього вистачає, та знаю. От зараз, щойно була історія. Я в дзеркало його не бачив. Ну, тобто я розумів, коли я його обганяв, що там є машина. Я розумію, що я його проходжу. Але в дзеркало дзирк, а машини там немає. Я включаю поворот, машина день-день-день-день. Обережно, там ззаді у тебе хтось є або збоку. Ну, напевно, на цьому всі мінуси, вони і закінчилися. Ще один косячок є. Коли їдеш під гору, наприклад, в Австрії, коли ми їхали по горам, коробка піхається під горку, наприклад, з 5-ї на 6-ї, з 6-ї на 7-ї, воно так тик-тик-тик-тик-тик, переключається з тичками. Рівно або вниз, пофіг, нічого нема, маленький уклон, нічого нема. Трохи великий уклон, так, щоб вгору дряпатись на автобані, починається тик-тик у ці толчки. Можливо, це програми забезпечення, можливо, ще щось. Так, в принципі, все. В комплектації не вистачає. Ну, опять-таки, я не їздив на цьому автомобілі. Дуже жаль, що я не їздив в цьому автомобілі по багнюці. Бо ця машина, вона создана, щоб лазить по лайну. І дуже багато відео є, як воно їздить. Але
але по лайну я не їздив. Я сподіваюся, що там все буде нормально. Так от, до чого я це сказав? Тут немає блокіровки заднього диференціала. Руль на любителя, скажу так. Я, як людина, що дуже багато часу проводить в своєму автомобілі, мені більш до вподоби трьохспіцевий руль. Але це, можна сказати, вкусовщина. Руль гівно. Ну, незручний. Шкіра, да, клас. Наповнення на самому кермі не дуже, мені не сподобалось. Що ж ти такий неугомонний на самому Мерседесі? До мінусів ще можна віднести, що тут особисто для мене, опять-таки, незручні сидіння. Тобто, ну, навіть в Мерседесі і в Ауді вони комфортніші. Хоча поки що саме комфортніше сидіння – це в Вольво, напевно, і в Рейндж Ровері. Все, тепер точно мінусів нема. Далі одні сплошні плюси. І тут я не впевнений, що я зможу все це розповісти, доки ми довеземо цей автомобіль. Бо залишилось не так багато часу, а розповісти тут є ще дуже багато чого. Скріпів в автомобілі немає взагалі. Тобто ми їздили по різним перевалам, ми їздили по різним дорогам. Нічого не скрипить, нічого не гримить взагалі. Це від того, що тут дуже жорсткий кузов. І, напевно, настільки жорсткий, що навіть Volvo може йому позаздрити. На оцей дах ви можете навантажувати 300 кг. Ну, це правда, коли автомобіль стоїть, але купуйте собі палатку, можете від Range Rover, можете на AliExpress. Кидаєте її на дах і розумієте, що 300 кіло навантаження воно витримує. І це враховуючи те, що автомобіль алюмінієвий. І машина важить більше 2 тонн. 250, здається, вона важить. Це несумнівний плюс. Зазвичай кажуть, що дуже класний позашляховик – це рамний автомобіль. Це машина, що побудована на рамі. Цей позашляховик, він не на рамі. Тут рама інтегрована, тут лонжерони. Але я не можу сказати, що це якось йому буде заважати. Я зараз поясню, чому. Тут дорожній просвіт у цього автомобіля, якщо машину підняти, 29 сантиметрів. Пневма тут працює дуже класно. Тобто сказати, що десь дискомфорт в їзді я отримав? Не-а. От взагалі ні. Як би я ненавидів Land Rover, Range Rover, дуже класно. От просто комфортно. Із приколів пневми. От зараз ми їдемо по бетонці, і коли, наприклад, їду на своїй машині, там де жорсткі пружини, то дух-дух-дух-дух-дух відчувається. Ну, тобто аж трошки в мозок віддає. Тут чутно звук, що їдемо по бетонці, але машину не калихає. Тобто пнема відпрацьовує просто шикарно. Що стосовно самих технічних властивостей автомобіля, от зараз я наїхав на, ну, напевно, о, отак буду чутно, на рібристу поверхність, чутно звук від покришки, нема вібрації в салоні. Коли їдеш на пружинні підвіски, там, да-да-да-да-да-да-да, відчувається так, що аж, блін, на зубах чутно. І труситься все, тут такого нема. Із плюсів, я подивився, скільки для Defender є допів, щоб не зняти автомобіль з гарантії. Їх більше 120 всяких допів, просто зняв, поставив і машина залишається на гарантії. Це дуже забагато. Лісниці, всякі каністри, всякі палатки, улучайзінги, додаткові тримачі, потім лебедка тут є. Правда, коштує вона щось, як крило від Боїнга, там біля 5000 євро. Але це з елементом бампера. Шмат бампера знімається і на це місце стає сразу штатна лебедка. Потужна, класна, потужна. І це, причому, нічого не треба ніде перереєстровувати. Все нормально становиться і все нормально працює. Утримання в полосі, воно є, воно спасає, воно не працює так класно, як, наприклад, в Audi, або в BMW, або в Mercedes, де воно цепляється за дорогу, да навіть той самий Volkswagen. Він цепляється за полосу і він їде вздовж полоси. Цей же ж буде отак, день, від полоси до полоси він буде як неваляшки пригати. Я вирішив спробувати весь Львів приїхати на круїз-контролі. От зараз я включив круїз, цепляюсь за машиною і їду. Ні, я та тримаю, я гальмує, клас.
А що він тут буде на повороті робити, коли машина уїжджає? Ану, ану. А нічого він не робить. Він відчуває, що тут датчик керма. Ні, не вийде без круїзу взагалі, без того, щоб не користуватися гальмами, тому що тут ходять пішоходи. Тому відповідь, чи можна проїхати повністю на круїзі в автоматичному режимі місто, я думаю, так можна, але чи безпечно – ні. Чи безпечно це – точно небезпечно. 30 секунд стоїть цей автомобіль, і якщо нічого не відбувається, він просто гаситься. І, ну, не так. Гаситься круїз-контроль адаптивний. Тобто під'їжджаєш, якщо 30 секунд, машина їде далі. Якщо 30 секунд пройшло, він вимикається. Для того, щоб поїхати, треба нажати, дотронутися до педальки газа, і тоді він знову буде їхати. Зараз машина поїхала, я стою. Трошечки дотронувся і все, і поїхав. Отакий він круїз. І ще стрьомна історія, треба... Круїз буде працювати, якщо їдеш за ким-то. А якщо ти їдеш один, і попереду нікого немає, то і хтось там, наприклад, виїжджає, або треба повернути, машина цього не розуміє, вона їде, от виставив її там 50 км на годину, чи там 55, вона ці 55 і буде валити. Приборка дуже класно відпрацьована, промальовує, прорисовує, ви тут можете ставити собі, налаштовувати хоч два тахометра, хоч один. Ну, мається на увазі спідометр, тахометр, можна поєднувати, можна на три частини поділити. Справа карта, зліва інформація про автомобіль. Все класно відпрацьовує. В салоні дійсно комфортно. Чи комфортно їхати далеко? Комфортно. Тобто проїжджаєш 800 км в день і виходиш з автомобіля абсолютно нормально. Нема такої якоїсь тяжкої втоми. Налаштування шок-клімата і передній, і задній, можна його розокремити. Матеріали. Це виглядає типа шкіра, але це якась прорезинена ткань. Тобто оце мить десь на мойці легесенько. Ну, на любителя, звісно, оцей дизайн болти з металом, з таким жорстким пластиком. Це все закос під дань Defender першому, той, що був. Хочу ще окремо додати, моя вам подяка, ну, можливо, це після Volvo такий всплеск емоцій, але виворот у цього здоровецького кабана просто божественний після Volvo. Ми їхали по серпантину Монако. Це ужас, ну, тобто там дуже такі, хто був, той розуміє, ну, якщо зверху заїжджати в Монако, зверху вниз, то там такий дуже вузький серпантин і дуже мало місця для розвороту. І рулиця, вона класна. Це не враховуючи те, що автомобіль здоровенний. Мінус 110-го Дефендера, що в таких містечках його тяжко паркувати. От 90-й тут був би во, топчик, але 90-й це поменше. Із плюсів. Ми коли перетинали кордон, я був впевнений, що я своє водійське посвідчення, вони зазвичай мене в гаманці лежить, і я думав, що я його забувся. І я не переходив кордон, тому що мені потрібно було показати посвідчення водія. І я їхав ззаді. Люди, там місця просто піпець. Я не знаю, для якого кабана там зроблено, але там комфортно буде дуже багатьом людям. Навіть якщо я отут в самий зад отодвинуся і здорова людина за мною буде сидіти, вона не достане коліннями до сидінь. Парковка. Паркуватися на цьому автомобілі, не вважаючи на те, що це здоровенне кабанідло, ну, тобто ця машина, вона здорова. Вона не сама здорова, вона не така, як Sequoia, вона не така, як Cullinan, вона не така, як багато автомобілів, вона не така, як Escalade, але вона здорова. В таких от маленьких містечках паркуватися дуже-дуже тяжко. Але завдяки тому, що тут є 360, є окремий, як цей режим називається, зараз я навіть скажу, я просто від нього протащився. Внедорожний режим, ось о. Значить, прикол в чому внедорожного режиму? Ось ліве колесо, ось праве.
і паркуйся в любу дірку, в любу куди захочеш. Тобто, отак от дивишся, ну, начебто проходиш. Дивишся сюди, точно розумієш, проходиш чи не проходиш. Якщо включаєш задню передачу, така сама історія ззаді. Все зрозуміло, все понятно. Тобто, паркуватися на ньому, навіть дівчатам, що дуже бояться, дуже легко. Тому що тут є огляд не тільки 360, а саме підсвічує міста, проблемні, куди можна вам звернути увагу. Напевно, треба додати, що якість зборку у автомобіля, ну, краще, ніж, наприклад, у багатьох мерседесів. Я не беру якісь топові комплектації, щоб взяти базу, а оце базова комплектація. І якщо взяти базову комплектацію мерседеса, то Defender, він виглядає краще і по швам, і по зазорам, і скрізь це відпрацьовує. Я людина, що ніколи не співав пісні діфірамби різним автомобілям. І я зараз не співаю, я просто розповідаю про свої відчуття, що на цьому автомобілі він созданий під те, щоб на ньому подорожувати. І ось подорож в 4 тисячі кілометрів розкриває дуже багато. Да, я не їздив на ньому по бездоріжжю, але я сподіваюся, що з бездоріжжям у цього автомобіля все класно. Чи купив би я собі отакий автомобіль? Дам відповідь на запитання. Так, друзі, я б собі купив би такий автомобіль, і навіть не лише для експедиції, хоча оцей автомобіль – це мрія будь-якого експедиціонщика. Сюди можна стільки навантажити, що просто караул. І ззаді, на заднє сидіння. Тут сидіння можна відкинути, можна скинути, можна... Тут навіть можна ночувати не на даху, а в салоні. Даючи відповідь на запитання, чи купив би я собі такий автомобіль, так, я б собі такий автомобіль купив, бо він дійсно комфортний. Щойно був дощ такий класний, потужний, є легесенький відосик, і я хочу сказати, що цей Defender відпрацював дуже класно. Я не розумію чому, можливо, із-за того, що тут нові покришки і ще вони дуже здорові, високі, тут класно акваплановані. Можливо, тут пневма, можливо, із-за того, що це взагалі тут якісь інтелектуальні помічники є, але калюж я не відчув взагалі. Тобто заїжджали пару раз і сказати, що було якесь акапаніровання, чи машину знімало з дороги або совувало. Ніфіга, отак от. І як йшли 110 в дощ, так і зайшли. Хтось там розбігався по дорозі в крайню праву смугу з аварійками, тому що не могли їхати. Тут взагалі пофіг, отак як їхав, так і тільки щотки почали швидесенько фігачити із-за того, що стоїть датчик дощу. І, до речі, включено. Якщо не було включено, то був би сюрприз. Поки що все чудово. Мені все дуже подобається. Їдемо. А спина як? Та нормально. Спина нормальна. А, там знаєш, що бокова підтримка є? Пояснічна. На сидінні є кружочок, і ти можеш там собі збільшити, щоб тобі було більш комфортно. І чекай, зараз воно надує, накачає, і тобі буде підтримка. Ну, не дує там на електромотор. Чуває, можеш також вище, нижче зробити. Ну, до речі, а ні. Ще було б класно, щоб висувалась підтримка під ноги. Але тут такого нема. А їдеш отак взагалі, як на табуретки, включив собі 110, активний круїз. Ану, опа, спрацювало. І воно тримає тебе в полосі. Хоча, чесно кажучи, оцей автомобіль в полосі утримання таке. Можливо, я такий розбалований, зажваний, але я їздив на різних машинах, і я точно знаю, що є утримання в полосі краще. А так, загалом, шикарно. Обдув та щось. Про обкатку. А це коли притираються всі механізми друг до друга. Коли от раніше, як робили? Зробили, зібрали двигун і поставили. Треба покатати не з великої швидкості для того, щоб все друг до друга попритиралося, щоб воно плюс-мінус налагоджено працювало. Якщо не робити обкатку, то що буде? Якщо сразу на необкатаний автомобіль дати коксу,
Припустимо, що на заводі його ніхто не обкатував. Ми не бачили з вами, як його обкатують на заводі. Можливо, там дійсно цей мотор стояв там в холосту, тук-тук-тук-тук-тук робив, херачив, і все з ним чудово, і він пройшов обкатку. А якщо ні, то тут може бути історія така. Із-за того, що порушуються теплові зазори, можуть бути подряпинки, задірки, тріщинки. Для того, щоб цього не було всього, треба не на високій швидкості, до 2000 обертів, проїхати першу 1000 кілометрів, воно все там попритирається друг попід друга і буде чудово. Хоча це все робиться за нас на заводі виробника. Взагалі в ділері мені сказали, що обкатку цьому автомобілю проводити не треба, бо тут зроблена холодна обкатка на заводі. І що таке холодна обкатка? Це двигун ставить на стенд, його запускають, і типу він там якісь певну 1000 кілометрів він там фігачить. Але і єдине, що каже, та виїжджай на Бориспільську 200, можна їхати вільно. Я розумію, можливо, і можна їхати 200 вільно, але я щось в цю історію не вірю. Тому що тут, зокрема, двигуна, є ще коробка, є ще роздатка, є ще інші механізми і ціла купа узлов агрегатів. І от історія про те, що взагалі не треба обкатувати автомобіль, ну, я щось в неї не вірю. Тому, зціпив зуби, першу 1000 кілометрів я вирішив приїхати не поспішаючи. Про всяк випадок, як то кажуть, ну, машина ж не дешева, і я ж начебто технічно образований чувак. І я розумію, що да, можна топити, але це історія не про дуже довге існування автомобіля. Тим паче мені, що їхати що 110, що 140, ну, виграв я півгодини. І тому зараз от 100-110, їдемо тихесенько, обкатуємо двигун, бо попереду ще автобани. Ну, правда, це... А ні, у нас автобанів як такових, якби через Німеччину поїхати, то да, там є автобани, там можна включити круїз 200 і їхати собі вільно. Але зараз історія про обкатку. Ну і, до речі, вже 566 кілометрів пройдено. Обкатуємо. Що я можу сказати? Отакі от ташніловки, серпантин, неровні дороги. Оце стихія цього Дефендера. Нормально, класно. На Вольві, ну, не так би легко воно проходилось. Все-таки дійсно, що оцей апарат, він більш сучасніший, він більш прогресивний і у нього регулюється сам дорожній просвіт. Він дуже класно проходить ямки, стики. А ось резина у нього така, галіма, ну, тобто вона не так тримає, як хотілося б, або, можна сказати, не тримає, бо вона, типа, всесезонка тут поставлена з цього, і, да, все, блін, резина, зараз спробую показати. Коротше, от удар, ну, тобто, отут уже грижа на ній. От так, напевно, буде, ну, я бачу, отут колесо вже ударено. Тому Scorpion Zero Pirelli, типу, класно, але точно не всесезонна резина. Дев'ять кілометрів пробіг, а тригнув центральний дисплей. Він виключився і більше не включається. Стали на паркінгі, постояли там, не знаю, хвилин 5, напевно. Він написав, вимикаюсь через хвилинку автоматично, вимкнувся і все. І причому ця історія не працює. Мається на увазі сама кнопочка, щоб включити, не включає. Тому оцей дисплей працює. Цей щось відмовився. Можливо, я чогось не знаю, можливо, я чогось не вмію, але поки що, як людині, котрий керувати цим автомобілем, мені щось це не до сподоби. Стою в пробці і зрозумів, що просто тащусь від адаптивного круїза. Ноги у мене стоять, я їх не чіпаю. Кермо я не чіпаю. Іноді можна там поправити автомобіль, але взагалом
машина стартує, зупиняється, стартується, зупиняється. Це я до чого? Я раніше не придавав цьому увагу. Я розумів, що машина так їздить, і навіть на автомобілях з адаптивним круїзом я так не пересувався. От зараз я включив, і все максимально комфортно. Дуже класна штука. Мені... От зараз я протащився. Раніше я цього не розумів. Тобто треба було постійно. Ну, на автоматі, да, включив собі драйв і контролюєш газ, тормоз, але коли їдеш в автомобілі досить довго, то не розумієш, наскільки це комфортно. Начебто, нічого страшного, просто нажимаєш на педальку, присовуєшся, все чудово, не треба мучитися переключати скоростя, гратися щепленням, хоча і мене це не лякає. Але ця історія для таких, для лінівих чоловіків. Ну що, майка надо? Недорого, зараз постираю і буде там за пару баксів можна її продати. Хоча, як кажуть, в Одесі все, що не можна продати, це можна продати зі скидкою. Цю штуку зараз ми викидуємо. І так, що я можу сказати про цей автомобіль класного? Насправді дуже і дуже багато. Поганого, от трошечки, я розказав далі. В ходу машина, от просто бомба, я не знаю. Я їздив на різних автомобілях, і на комфортних, і не дуже. Ну, єдине, що на чому я ще не їздив, це я хотів би на Rolls-Royce Cullinan покататися, але це поки що історія не про це. Cullinan стоїть як мінімум в 10, а то й в 15 разів дорожче, ніж цей автомобіль. Оця машина, цей Defender, він признаний найкращим внедорожником вже декілька років підряд, якщо я не помиляюся, 3. І не дарма. Чому так? Тому що, коротше, машина – це мрія дуже багатьох експедиціонщиків. У мене, можна сказати, за 4 тисячі кілометрів була експедиція? Так, була. Була внедорожжя? Ну, не було, але була погана дорога. По поганій дорогі відпрацьовує підвісочка, во, виворот на колесі. Я взагалі протащився. Виворот офігітельний. Тобто я б в Монако зі своїм Вольво, я би просто умер, мене би проклинав весь поток. Тут виворот такий, дай Боже, вона піднімається, опускається. Тобто у цього автомобіля дорожній просвіт, коли їде по бездорожжю, 29 сантиметрів. Навіть у крузака менше. 29, слухайте. Але коли ви поїхали десь, загрязли в якусь дупу, в якусь грязь, то розумієте про те, що можна ще волшебний режимчик включити і на 6 сантиметрів підняти і вибратись з тої дупи. Чи класно це 36 сантиметрів? Та це просто офігітельно. Ви просто вдумаєтесь, 36 сантиметрів. Я зараз покажу, як воно піднімається, опускається, наскільки швидко. Зараз, хвилинку. Піднімаю. Так от, друзі, чи класний оцей дорожній просвіт? Да він просто охерительний. Можна брати оцю каталку, яку ми використовуємо для того, щоб лазити під фури. І тут більше місця, ніж залазити під фури. Отак положив, закатився і хоч в дорозі ремонтуйся. Дуже легесенько. Дуже погано, що мені не вдалося її, чесно кажучи, використати на бездоріжжі. Але що стосовно комфорту, машина дійсно класна. Зараз спробуємо про кузов. От я коли перший раз приїхав дивитися на цей Defender, ну, наприклад, якщо роздивлятися Range Rover, то от історія, коли отут на стойках пил, то це абсолютно у багатьох рейндж-роверів там історія така є. Те, що у рейнджі фонарі стоять нерівно, фари трохи матом боком, це нормальна історія. Тут я охренів. Отак от дивися. Отак, що хоч отсюдова? Що отсюда? Хоч бери да стріляй з цього автомобіля. От ви знаєте, як в ствол дивитись, все рівнесенько, чотенько. Скрізь по зазорчикам просто опісенітельно. Я, чесно кажучи, протащився. Це, ще раз кажу, після Land Rover, тому що Range Rover – це просто кошмар. Навіть коли ми знімали в салоні, оця машина 93 тисячі євро, а там поруч стояла за 280 з чимось. І машина вся така коса, крива. Я до тої машини, мені менеджер: «Ніколай, не возбуждайтесь». Я говорю: «Дайте, будь ласка, ключі від цього автомобіля всередині пострін». «Ні-ні-ні-ні-ні, не возбуждайтесь, все нормально, оцей автомобіль класний». Я говорю: «Цей класний, я хочу цей подивитися». Ну, інший там поруч стояв.
кажуть, ні, давайте без цього, не на камеру, той автомобіль не треба знімати. Тому, що можу сказати про зборку Defender? Офігітельно. Скрізь, що в салоні, що снаружи, все стоїть дуже-дуже класно. Все зроблено якісно, нічого ніде не скрипить, нічого ніде не гримить. За 4 тисячі кілометрів жодна механічна поломка не вилізла. Електрична поломка, що стосовно з ходовою частиною автомобіля, що з мотором, з двигуном, нічого. Тільки з помічниками була проблема. Проблема була після офігенно здорової зливи. Приїхали під гостиницю, радар не працює, утримання в полосі не працює. Але воно все просохло, і наступного дня були ще дощі. Ну, звісно, що не такі потужні, але вони були. Оце був перший глюк. А так нічого ніде не відвалилося. Все працює, все відпрацьовує, все просто бездоганно. Чи сподобався мені цей автомобіль? Да я просто охеріла цього автомобіля. Дійсно, класна тачка. Мені, ну, нема чого додати. Я не обзорщик автомобілів, але про цей автомобіль поганого я можу сказати набагато менше, ніж хорошого. І тому відповідь, чи купив би я собі такий автомобіль? Так, звісно, такий би автомобіль я собі купив. Мені дуже рідко заходить машина отак, щоб в душу упала. От дуже рідко таке буває. Оця машина в душу мені запала. Емоції, я чесно скажу, жалко віддавати цей автомобіль. Я б на ньому їздив, їздив і їздив би. Задоволення просто неймовірне. Але зараз треба їхати його, на жаль, віддавати. На даний момент ми знаходимося вже в Іспанії. Це була доставка автомобіля з Києва в, не скажу в яке місто, але ми зараз знаходимося в Іспанії. Так, ми вміємо доставляти автомобілі за кордон. Я дуже вдячний власнику цього автомобіля за те, що він дозволив мені вкусити цього Defender. Дякую вам величезне за довіра і бажаю вам, щоб цей Defender, сука, ніколи не ламався. От просто ніколи. От як у мене в путі він ні разу не зламався. Ну, оці дрібнички, що вони потім оновилися. Можливо, це глюк софта, можливо, ще щось. Я бажаю, щоб ця машина не ламалась і дарувала таке саме задоволення, як мені. На сьогодні все. З вами був Микола Тарануха, Київ, компанія «Одинавто». Всім удачі на дорогах. Всім пока-пока.